хто зацікавлений в тому, щоб вибори не відбулися. Ми побачимо, яке буде голосування, якщо голосування буде скасовано, якщо знов партія регіонів та партія комуністів не прийме голосування, це покаже, що вони не зацікавлені, щоб вибори відбувалися в нашому місті. Це перше. По-друге, якщо вибори не проголосуються, ми будемо блокувати трибуну. Ми розуміємо, що від Верховної Ради залежить багато, але багато залежить також від думки, від бажання кожного з нас жити в сучасному місті. Ми розраховуємо на вашу підтримку.